Ми ж нагадуємо вам, що до новорічних свят «Ранок по-київськи» оголосив конкурс на кращий новорічний малюнок або оповідання на тему Нового року. Долучайтеся разом зі своїми дітками та онуками. Надсилайте свої малюнки та оповідання за адресою місто Київ, вулиця Хрещатик, 5В, індекс 01201, або ж в електронному варіанті на нашу сторінку у Фейсбуці. Автори найкращих робіт отримують новорічні подарунки, а також запрошення до нашої студії 31 грудня до святкового ефіру. Ми щодня отримуємо листи від наших юних глядачів. І зараз покажемо вам роботу Марії Саєнко з Харківської області. Марійці 9 років. Дівчинка дуже любить свято Нового року і вірить в те, що усі бажання, котрі загадуються на Новий рік, збуваються як для дорослих, так і для малят. Вона навчається в 3 класі та у вільний час обожнює творити. Дівчинка робить аплікації, ліпить, плете браслети та шиє. Марійка пише, що коли виросте, хоче стати стилістом і робити людей ще красивішими та щасливішими. Або лікарем, щоб лікувати дітей і щоб вони не хворіли. Дякуємо тобі, Марійко, за твій гарний малюночок. Слідкуй з батьками за нашим ефіром і у кінці року дізнаєшся, хто став переможцем конкурсу.